Дві церкви, архівний храм, дзвіниця, джерело святої води, братський корпус, розрахований на 30 монахів, цвинтар. Свято-Миколаївський чоловічий монастир розмістився на 12 гектарах у селі Ізакарпотлаж, історія якого сягає у минуле сторіччя. Початок заснування монастиря було у 1919 році в центрі села Іза. Там проіснував 2 роки, і коли була подарована земля під монастир, то в 1921 році перенесли монастир із центра села Ізи в урочище Карпотлаж. І вже з 21-го року, включно до 1959 року, існував монастир, потім був закритий совєтськими властями, розрушений зовсім повністю, залишилися деякі здання. У 1958 році монастир передали колгоспу, а згодом у приміщеннях обителі розмістили тубдиспансер. Лише у 1991 році територію повернули православній церкві. Із старого храму зробили архів, де розмістили старовинні ікони та історичні документи. З 1998 року почав діяти Свято-Миколаївський храм. Унікальний не тільки своїми іконами, зокрема Казанською, Скоропослужницею Іверською та Всецарицею або Пантанаса, яка зцілює від раку, а й мощами преподобного Алексея Карпаторуського, який очолив рух відродження православної церкви на Закарпатті. У Бретіні мощі було 12 березня 1999 року. Прославлення преподобного було 2001 році, 21 жовтня. Приїжджав блаженніший митрополит Володимир. Було багато духовенства, більше як 300 священнослужителів і около 50 тисяч народу. Знаходиться крест, животворящий крест Господній, який привіз преподобний Олексій з той Ореофон. Цей крест був із Єрусалима, в ньому закладені частини животворящого креста Господнього. І був переданий із Єрусалима на Афон, а з Афона дали преподобному Олексію для підкріплення духу наших православних вірників в період, коли було відновлення нашої православної церкви на території Закарпаття. На честь преподобного Олексія Карпаторуського побудували церкву, яка почала діяти у 2011 році. Протягом 3 років місцеві архітектори та художники розписували храм. Елементи розписів та орнаменти, яких взяті із Херсонеса, що в Криму, де було хрещення Володимира, який згодом хрестив Русь. Сьогодні у братському корпусі проживає 16 ченців. Зараз пост, багато людей приходять і сповідуються, причащатися. Практично кожного дня зранку багато є сповідників, які приходять, готуються, постяться, сповідують свої гріхи, і потім причащаються святих Христових тайн. Це є підготовка до Різдва. Вечірнє богослуження буде всенощне, буде ночу. Початок служіння буде 12 годині київського, за київським часом. Цілу ніч буде, і потім вже під рано вже виходимо з храму. Ялинки у церкві вже прикрашені, і храми, і ченці облачать у білий одяг. У монастирі повним ходом готуються до Різдва. Адже за кілька днів чимало вірників прийдуть на літургію та святкове богослужіння.